Цього місяця 160 фахівців обласної реабілітаційної лікарні отримали до 800 гривень авансу. Це третина від необхідної суми, розповідає генеральна директорка обласної реабілітаційної лікарні Неса Шевченко. Від Національної служби здоров'я України, каже, у квітні надійшло замість 450 тисяч гривень 148, а на виплату зарплатні коштів взагалі немає. Частина фахівців взяла відпустку, керівниця закладу оголосила голодування. З учетом того, що у нас плановый прием, пациенты сейчас отсутствуют в больнице, но сотрудники на работе. И люди на простое, но они работают. Мы приводим больницу в порядок, делаем ремонты своими силами. И по закону люди должны получить среднюю заработную плату в период простоя. І тільки за счет этого ми от вийшли на 148 тисяч. Обласна реабілітаційна лікарня з'явилася нещодавно на базі міської п'ятої. Саме такий заклад, кажуть, був необхідний регіону. Зараз там проходять реабілітацію пацієнти зі складними травмами хребта та мозку, захворюваннями периферичної нервової системи. Тут знаходиться наше унікальне обладнання, устройство для витяження БТЛ-16+, производства США. Аналогов лечебных учреждений города Днепропетровска нет. Лікарня поки що підписала договір з НСЗУ на один пакет послуг – медичну реабілітацію дорослих та дітей з ураженням опорно-рухового апарату. Ще один договір у процесі підписання. Про це розповіла директорка Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталія Будяк. Відповідь отримали письмово. На сьогодні лікарня підписала договір на один пакет послуг. Сума контракту – понад 2 мільйони гривень. Подала заявку на укладання договору і за пакетом медична реабілітація дорослих та дітей з ураженням нервової системи. Заявка підтверджена. Орієнтовна сума договору – 10 мільйонів гривень. А от чому лікарня у квітні не отримала достатньо коштів на виплату зарплатні – жодних пояснень. Наталія Будя каже, в область вже надійшла державна субвенція на розвиток медицини. Посилається на очільника області, який з цих грошей збирається доплачувати і зарплатню лікарям. На фінансування медзакладів регіон вже отримав субвенцію з держбюджету, зазначив голова Дніпропетровської ОДА Олександр Бондаренко. Частину коштів мають наміри направляти й на зарплату для лікарень, аби обласні лікарні працювали в звичайному режимі та жодна з них не закрилася, прослідкує Дніпро-ОДА. От керівник обласного департаменту охорони здоров'я Валерій Сердюк переконаний, з 1 квітня, коли стартував другий етап медреформи, державна медицина припинила своє існування. І заробляти кошти тепер повинні самі медзаклади. Я думаю, що правильно буде це допомогти всім нашим менеджерам, правильно составить сейчас тарифы, отработать их, утвердить и перейти на хозяйственные, так сказать, рельсы для того, чтобы зарабатывать деньги. Для того, щоб мати можливість заробляти гроші, треба з обласною владою узгодити тарифи, каже Інеса Шевченко. Процедура нова і на затвердження розцінок на послуги може піти кілька місяців. А от зарплатню людям треба платити вже зараз. Государство говорить, зарабатывайте, но зарабатывать просто так наскоку нельзя. Нужна поддержка больницам. Нужно дать им возможность подойти к этому самому зарабатыванию. Схожа ситуація з виплатою зарплат, каже Інеса Шевченко, у багатьох медзакладах не тільки регіону, а й України. Отже, щоб на проблему звернули увагу, жінка пішла на радикальний крок, оголосила безстрокове голодування. На воді сидить вже третій день поспіль. Прокоментував голодування й очільник МОЗ Максим Степанов. Він запевнив, що лікарня отримуватиме 12 мільйонів гривень, а дефіцит коштів для виплати зарплати у закладі виник через другий етап реформи. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».